О Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? Другого дня вранці Тетяна Нечипорівна, зустрівшись із Мартою в кухні, демонстративно не відповіла їй на привітання. Дівчина майже не здивувалась так, бо відійшла вона від кооператора та його родини після вчорашнього анонімного листа. Ці люди, з якими вона підтримувала весь час доброщирі відносини. Відразу зробились їй такі чужі, що турбувати її перестали, бо одного з дуже корисних у житті вмінь, а саме вміння ворога гостро й постійно ненавидіти, Марті бракувало геть, і кожен, хто їй зло вчиняв, тим самим від неї віддалявся, обертаючись у порожнє місце, до якого вона нічого не могла почувати, тому нездібна була проєктувати свій біль назовні. Але Тетяна Нечипорівна, коли побачила, що її зневага не справляє на дівчину того враження, якого їй хотілося б, дізнала пекущої досади, найбільше її смутило, що до свого розпорядження вона не мала хоч будь скільки чинних способів дівчині дошкулити інша річ, якби Марта, наприклад, обід вдома варила і зустрічалася з нею коло плити та примуса. Невичерпних джерел колотнечі у вправних господарських руках. А так, Тетяна Нечипорівна марно шукала достатньої причіпки, щоб полаятись із сусідкою. Продаючи булочки, яблука та чай, аматорам лазень, лагідна жінка сушила собі голову нездійсненними плянами помсти не дати води, замкнути відхідок. Але ці заходи важко було здійснити. Не буваючи в хаті саме тоді, коли бувала дівчина, до того ж вони мали в собі щось незаконне, а Тетяна Нечипорівна в доброті душі своєї якось містично боялася суду. Така, може, й у суд подати, думала вона. Над усе її спокушало виселити Марту геть зовсім з помешкання, здихатись одним нападом цієї зарази, поделянки, хвойди. З цього приводу вона ухвалила мати нараду з орендарем. Тим часом, не стерпівши своєї і мартиної мовчанки, за кілька день несподівано звернулась до дівчини вранці з воявничою промовою Що ж це ви, баришня, на чужих чоловіків заздритись почали, сказала вона яхидно. Чи, може, вже хлопців усіх перебрали, що чоловікові жонатому на шию вішаєтесь? Некрасиво, баришня, я скажу дуже паскудно таке витівати. Вам, значить, на руку, що жони ввечері дома немає, так ви перед моїм чоловіком ножку уже откидаєте. То вам, значить, нічого, що я з ним десятий рік чесно живу? Вам, значить, совершенно байдуже, що я всю сім'ю своїм потом годую. Революція все дозволила, бога немає. Марта? Що переходила кухонний терен, простуючи до махортресту, здивовано спинилась. Потім спокійно відповіла, знизавши плечима. Ви збожеволіли! і вийшла. Тетяна Нечипорівна розпачливо крикнула їй услід, потрясаючи каструлею Сама божевільна, мерзавка, шлюха. Марта хутко йшла звичним шляхом на хрещатик. Яка гидота, бруд! Думала вона, здригуючись, це вперше за життя вона дістала на себе стільки одвертого цинізму, брехні й базарної лайки. Сусідка закидала їй не більше і не менше як злочинну спробу звести свого чоловіка нікчемного й лихого балакуна, якого вона мала необережність пустити на поріг своєї хати. Щось безглуздіше, навіть уявити важко, а проте цю нісенітну вигадку. Цей ганебний наклеп їй кинуто. Дівчині моторошно стало від безсоромності, ницоста її сусідів, як, зрештою, мало вона ще знає людей. І що далі робитиме кооператорка? А безперечно, Тетяна Нечипорівна щось робитиме, і все тільки за те, що вона покохала, як ніби спокуту прийняти мусіла за свою любов, за свої мрії. За весь запал чуття і все щастя, що вона дізнала. Гадаючи про це, вона мов прокидалась зі сну. А він ще каже, що в коханні нічого нового немає, подумала дівчина сумовито. А втім, згадка про нього її піднесла з бруду, якого торкнулась. Мій єдиний, радісний, шепотіла вона. До установи вона прийшла вчасно, але співпрацівники її, машиністка Ліна і рахівник ворожій, сиділи вже на місцях. За цей час Ліна геть зовсім перемінилася з вигляду, її риси заокруглились, надмірна гострота її зрівнялась, і, ще недавно негарна, вона зробилася вельми симпатична. Привітавшись, як звичайно, Марта теж до свого столу сіла і видобула з шухляди папери. Хвилин кілька минуло мовчанці, аж ось Ліна підійшла до Марти, нахилилась до неї і сказала пошепки: Ви, товаришко Марто, мабуть, ще нічого не знаєте. А що таке? Ліна зам'ялась. Бачите, мені неприємно про це говорити, але ви нічого не знаєте. Я дивуюсь. Позавчора була нарада в директора про раціоналізацію апарату. Вже вчора навіть говорили, а ви не чули, певно. А сьогодні вже списки у великій залі вивісили, батьох скоротили. Отже й мене? спитала Марта. Вас якраз теж. Вибачте, Марто, що я вам сказала. Але я бачу, що ви не знаєте. Це велика неприємність, але можна ще подати заяву. Ну що, ви, Ліно? Я вам дуже вдячна. Ви бачите. Додала вона, соломіць посміхаючись. Я навіть працювати взялась, ніби я тут служу, а насправді, виходить, я вже самозванка. Вона підвелася і вийшла до великої залі, де містилась каса установи й бухальтерія. Там, на розлогій стіні, де не було вікон, вивішувано всі накази адміністрації, постанову місцевкому, плякати, стінну газету. Ось він. Той список, вона почала читати разок прізвищ і спинилась на своєму М. Висоцька діловодка статчастини». У великій залі було вже повно відвідувачів, Цукотіли рахівниці, дзвонили телефони, стояв стриманий і густий гомін робітничого часу, і дівчина тоскно відчувала, що вся ця велика установа. Всі працівники її, з якими ще вчора вона була рівна, тепер відразу стали байдужі до неї через те, що прізвище її вписано в оцей список. Завтра її забудуть, мов ніколи не знали, хоч вона й нічим не завинила, і вся та робота, що вона майже рік робила, сунутиметься далі без неї. Хтось інший розгорне справи звіти листи. Її рукою писані, відімкне шухляди її столу, візьме в руки її перо, як чудно цей поляче! В своєму любовному захопленні дівчина останній час не думала про установу, хоч і пильно в ній працювала, а ось зараз відчула її як щось рідне, безконечно рідне, як частину свого власного життя. Вона не думала про те, що робити далі. Як жити, де шукати нової роботи, а глибоко, з журним поривом, віддала свідомості свого вигнання. Адже її вигнано, так, так. Коли списка нікого скорочених не було, очевидно, Марта дізналась про подію остання. Але підійшов якийсь одвідувач, що, чекаючи черги, уважно читав поспіль усі оповістки. Тоді дівчина відвернулась, як ганебно він надо мною помстився, і як швидко, подумала вона раптом. Щоб не бачитись із співробітниками і не чути собі співчуття, дівчина сіла в кутку на лавку. З безпальком вона доконче хотіла поговорити, і, коли постерегла його постать у залі, де він мусів пройти від входу, ще чекала хвилин кілька. А потім пішла до статчастини. Безпалько вже сидів коло столу, переглядаючи листування. Підвівши очі на Марту, він глянув на неї запитливо й спокійно, передбачаючи цікаву сцену, ворожій покинув рахівницю і вдав, що вивчає відомість. Еліна цокотіла, але стримано, також зосередившись на слуху Так ви скоротили мене, Андрію Романовичу сказала дівчина гостро й різко. Не я вас скоротив, товаришко Висоцька, відповів безпалько, не міняючи пози, яка свідчила, що він тільки на мить відірвався від роботи, а нарада в справах раціоналізації апарату визнала, що в статистичній частині досить трьох працівників, якщо, відповідно за моїм проєктом, спростити форми справоздання, а деякий просто Але чому скоротили якраз мене? Урвала його Марта Не хвилюйтесь, товаришко Висоцька. З трьох технічних співробітників ста частини вибір, на мою думку, зроблено цілком підставно. Передусім, товаришка лісова, як заявив представник місцевкому, вагітна. Ах, от чому вона в останній час так поправилась і погарнішала?» мельки подумала Марта Ліна застукала голосніше. А рахівництва, що провадить товариш ворожій, ви не змогли б на себе взяти. До того ж і товариш ворожій, і товаришка лісова багато давніше за вас працюють в установі, а старим працівникам у таких випадках, як ви знаєте, завжди дають перевагу. А втім, коли вважаєте своє скорочення за непоправне, ваше право вдатись до місцевкому. Брехня. скрикнула зненацька дівчина. Ви мститесь надо мною. Ви неумисно склали того проєкта, щоб не звільнити. Ви хотіли Ви хотіли надати Махротрестові нормального вигляду? Вона маячить, промовив безпалько здивовано. Товаришу ворожій, дайте там води. Але Марта вже себе опанувала. Бліда і схвильована, вона уривчасто промовила Не треба, мені не треба води. До побачення, товариші. І вийшла з кімнати. Дійшла вже до вихідних дверей, але спинилась, згадавши, що має одержати за півмісяця ліквідаційних і решту платні. Щоб не вертатись сюди, вирішила взяти гроші зараз. Коло віконця каси була невелика черга, і дівчина стала позаду. Губи її нервово тремтіли, і цей самовільний дриж, якого вона не могла спинити. Збільшував її біль і гіркоту, бо цей дриж вона почувала надзвичайно виразно, адже все тіло її, крім уст, було нерухоме, холодне, оспале. Їй важко було стояти, важко ступати крок, в міру посувалась черга, важко дивитись. Під тупим нагнітом у мозку вона споквола думала навіщо я розмовляла з ним. Я кричала Не треба було цього, не треба. Нарешті її черга дійшла Ліквідаційні. прошепотіла вона у віконце. Ваше прізвище. Голосніше. Висоцька? Тридцять п'ять плюс платні за сім днів сімнадцять, сорок п'ять. Вирахувань нема. Одержуйте три, чотири, п'ять, два карбованці 45. Який він байдужий. З жахом подумала дівчина про касира. Сховавши гроші в торбинку, вона пішла геть, але хтось узяв її за руку. Вона обернулась. Товариш ворожій стояв перед нею, посміхаючись. Ну, й де ж ви, Марто, подивлюсь я на вас. Оце гроші одержали та й додому? Значить, здаєте позицію? Отаких треба тому ідолові, а заяву на нього таку, щоб аж кварчало. Я не хочу, відповіла вона, ідучи. Ворожій вийшов за нею на сходи. Чекайте, побалакаємо, сказав він. Що ви з ним панькаєтесь? Я сам посвідчу, побий мене бог, посвідчу, як він на вас поглядав. Це ж скандал буде, ви розумієте? От і доляка. Він же залицявся до вас. Може, й додому приходив. Марта мимоволі кивнула. Отак От штука. А свідки я що приходив? Тут свідків до зарізу треба. Ні, я не хочу цього бруду, сказала дівчина гідливо. Оце вже безхарактерність. Тут можна показательний процес устрогнути, а ви йому сукиному синові попускаєте. Його грубувате співчуття зворушило Марту. Дуже вдячна вам, але не треба, промовила вона, подаючи йому руку. Ех, ви ж, інтелігенточка, сказав ворожій з жалем. За такими тільки й живуть такі чорти. Ви, коли хочете, навіть права не маєте замовчувати таке діло. Шкода. Але вона мовчки потиснула йому руку і поволі вийшла сходами на вулицю. Було вже зовсім тепло, вона розстібнула коміра. Ранкові події геть знесили її, а теплінь повітря. Додала їй стоми. Її думки плутались між кооператором і безпальком, від одного тікаючи, щоб потрапити на іншого. Отже вона не служить. Що ж далі робитиме? А що робити їй не було чого, вона рушила просто додому. В кімнаті сіла на стільця і сиділа довго, не роздягаючись, з торбинкою в руках, раз у раз, згадуючи про все, що сталося. Дівчина тужно хитала головою. Цей рух заспокоював її, приколисував, і вона, скинувши нарешті пальто, лягла й відразу заснула. Прокинулась від струсу. Професор Славенко енергійно будив її. Прийшовши о дев'ятій годині, він здивовано переступив поріг темної кімнати і побачив дівчину, одягнуту на ліжкові в міцному сні. Он, як ти мене чекала, заснула з нудьги, казав він. Я ледве тебе розбуркав. Ох, що за мною. прошепотіла дівчина, прочунявши. Вибач, Юрчику, я сплю, мабуть, з дванадцятої години. Ти хвора? Ні, любенький. Я цілком здорова. Яка ганьба отак заснути. Але не дивись на мене хвилинку, я трохи опоряджуся. Він глянув на неї. Заспану й розкуйовджену, а вона не така вже й я, подумав він, відвертаючись. Сьогодні біохемік обміркував докладно пляни свого майбутнього життя. Щоб застерегти себе надалі від любовних несподіванок, він твердо вирішив негайно одружитись. Котре лихо менше, та й вибирай, подумав він цілком підставно. Яка грубезна помилка була, що він того зимового буряного вечора звернув свою путь від будинку, де живе Ірен, до Мартиної халупи, але мусив мислити спокійно нераціонально було б шукати когось іншого перше, ніж удатися до тої, з ким справа була вже цілком залагоджена. Я мушу спробувати вернутись, це буде найраціональніше. Бо тоді коло моєї легковажності таким робом замкнулося по одній точці, і тільки коли Ірен не відгукнеться на моє звертання, я муситиму леле шукати іншої жінки до одруження. Тому він написав сьогодні і відіслав поштою такого листа, російською, звичайно, мовою Глибокошановна Ірено Степановно!» З незалежних від мене і для мене прикрих та несподіваних обставин, я не міг останній час відвідувати вас і втратив ваше таке приємне й дороге для мене товариство. На щастя, ці обставини вже минулись, не залишивши найменшого сліду, і радість моя була б цілковита, якби ви дали мені дозвіл знову вас бачити. Я нетерпляче чекатиму вашої відповіді, від якої залежатиме багато що в моєму житті. Вам щиро і глибоко відданий Юрій Славенко. Покінчивши з листом, молодий професор привітав себе за розважливість і пішов на побачення з дівчиною в тому піднесеному настрої, з яким наймед добуває терміну немилої роботи. Сон дівчини видався йому дуже неввічливим. Я стільки про неї думаю, а вона спокійнісінько тим часом спить, казав він сам собі. Курячи цигарку. Нарешті Марта причепурилась і, підійшовши ззаду, ніжно оповела йому шию руками Любий, єдиний, коханий, шепотіла вона. Він гладив її руки, що з'єднались у нього на грудях. Коханий, любенький, шепотіла вона, пригортаючись. Однісінький, милий, незабутній Юрчику. Яке це все старе. Подумав біохемік, притискуючись головою до її щоки, але спитав, чому ми сьогодні спали через день, Марто? Дівчина сіла йому на коліна. Це тому, сказала вона, що в мене вранці була тисяча й тисяча неприємностів, я стомилась, страшенно стомилась. Неприємності справді стомлюють, мовив Славенко. Зужиття психічної енергії під час хвилювання відбувається надзвичайно інтенсивно і, звичайно, зовсім недоцільне? Чи хвилюватись чи ні, становище не змінює, навпаки, заважає розв'язувати його силами розуму. З цього погляду хвилювання треба визнати заявище хворобливе, якого мусимо так само стерегтися, як, наприклад, застуди. Але як не хвилюватись, коли тебе, наприклад, скоротять з посади? Хіба тобі це трапилось? Сьогодні вранці? Ого, це велика неприємність. Що ж ти думаєш робити? Що? Як звичайно, в такому становищі? Піду на біржу. Вона говорила про своє скорочення дуже весело, недбайливо, з посмішкою, щоб якнайменше його стурбувати. Але мовчати й цю неприємність їй здавалось неможливим. Надто коли він застав її сонну? Отже, ти не дуже журишся, сказав він. Але у мене є ти і досить добра кваліфікація. Я навряд чи зможу тобі допомогти. посміхнувся Славенко. Кваліфікація далеко певніша річ. Мені не так страшно, як прикро. Розумієш, неприємно, коли тебе вигнали. Яка ж? Причина твого скорочення. О, причина тобі сподобається. Раціоналізація апарату. Ти не помиляєшся, Марто, сказав Біохемік. Це єдина причина зміну побуті, яку я цілком і беззастережно визнаю раціоналізація, в якій би формі вона не виявлялась, є руйнування старих звичок, безглуздих традицій, шкідливих забобонів. Що передали нам у спадок минулі нетямущі покоління, тобто раціоналізація широко взята, як загальний процес нормалізації людської праці, і людських, найінтимніших навіть відносин, є поступ до вищих і життєвих форм, побудованих на принципах розуму, тисячі консервативних чуттів, цілий той звір, що сидить і речить у нас, обурюється, скаженіють від клітки, в яку запроваджує їх розум крок по кроку, день у день. Невпинно і систематично Я щасливий, що живу ту добу і в тій країні, коли йде, розум протиставлено всьому кволому, нікчемному, чуттєвому, чим так щедро обдаровує нас природа. На моє глибоке переконання, поняття раціоналізації, як я її розумію, цілком покриває поняття комунізму. Вони тодожні. Це той самий процес, названий з різних поглядів. Звичайно, втратити посаду прикро, але не забувай, що раціоналізація є єдина достойна причина скорочення. От і вдостоїлась, сказала дівчина. Ти в іронічному настрої, Марто. В якому ж настрої можна бути, коли тебе зраціоналізовано? В настрої свідомості події, сказав Славенко, цілуючи її. Так як я, Марто. Додав він. Спроби мої розгортаються дедалі більше. Вони забирають увесь мій час, і я змушений тобі сказати, що нам доведеться ще годину? Але що ж тоді лишається? скрикнула дівчина в жахові. Він затримав її в себе на колінах. Розважливости, Марто, спокою. Тобі важко, я знаю, але мені важко так само. Ні, я гадаю, що недоцільно було б зменшувати наші побачення ще на годину. Далеко краще буде залишити те саме число годин, але бачитись через день. Через день, прошепотіла дівчина, а потім зовсім не бачитись. Навіщо ти робиш такі хапливі висновки? Але ж ти не заперечуєш, що я повинен працювати. Вона мовчала, тоді він сказав лагідно. Твої висновки передчасні. Але коли б нам і довелось колись розлучитись, я гадаю, ми повинні були б зробити це без зайвих плачів та оболівань. Без усього того старого, я сказав би, непристойного для нової людини, ти подумай, у скількох піснях оспівано розлуку, і ти зрозумієш, що ми нічого нового не змогли б додати до цієї безлічі Перестань! Перестань! скрикнула дівчина, і, припавши до нього геть, просто звиснувши на ньому. Вона тихо засміялась, уже голосно, рвучким, судорожним сміхом, всуміж із стогоном і зойками. Тепер він уже казав їй злякано перестань, Марто, що тобі? Чуєш перестань? І пригноблено думав Я знав, я знав, що ці історії будуть. Ах, чорт бери, яке безглуздя! Слухай, Марто, казав він, шарпаючи її. Перестань плакати, так не можна. Ну, що я такого сказав? Адже сусіди почують. Марто, перестань. Згадка про сусідів зразу притверзила дівчину. Я я не буду, прошепотіла вона, захлинаючись. Вона підвелась у нього з колін, утерлась, підійшла споквола до ліжка і лягла. За хвилиною він ніяково пересів до неї та взяв за руку. Ти не розумієш мене, промовив він гірко й ображено. Наука, Марто. Знаю, вона вимагає жертв, відповіла дівчина тихо, і він не знав, чи серйозні в неї слова, чи глум. Я сгоджуюсь, казала вона, прихиливши його до себе. Це серце, Юрчику, нерозумне серце заплакало. і потім...» Стільки неприємностів. Ні-ні, Юрчику, те, що ти казав, не неприємність. Я знаю, що так треба. Я, непомітна, скорочена дівчина, розумію, що ти мусиш працювати. Ти будеш працювати для майбутніх поколіннів. Вони не знатимуть мене, але я з тобою. Я люблю тебе, і я рада, що, що ми не будемо бачити щодня. А ти натомість працюватимеш. Ти зробиш, я вірю, людське життя кращим, вільнішим, а коли б ти знав, як я хочу, щоб люди були гарні, добрі, веселі, щасливі. Словенко був майже зворушений. Марто, ти зрозуміла мене, сказав він. І решту вечора дівчина почувала себе як першим вечором кохання. Другого ж дня кінець Мартиної службової кар'єри був уже відомий її сусідам, а що безпосередні відносини між дружиною кооператора і дівчиною зовсім урвались, за посередника тут виступила фрау Гольц, що здивовано запитала Марту, чому вона вдома перебуває робочого часу. Сором не дав дівчині признатися до свого вигнання, і вона досить спокійно заявила, що вирішила покинути посаду. Й має готуватись до іспитів на курси чужеземних мов, щоб ступити на них восени. Це пояснення сусідка по своєму витлумачила, на утримання, значить, пішла, сказала Тетяна Нечипорівна. Що ви хофоріте? Ах, большой скандал! скрикнула чеснотлива Фрау Гольц. А ви самі, Амалія Генрюховно, подумайте, казала буфетчиця. Навіщо їй, розпусниці, працювати місяць за шістдесят карбованців, коли вона за вечір, може, червонця візьме, дома сидячи. Це ж не то, що ті нещасні проститутки, які, знаєте, в дощ і в холод по вулицях бігають. Вона знайшла собі дурня та й скубе його потроху. Ах, страшні скандал. В Германія, так ніби фать. Зітхала фрау Гольц. І в Германії ваші так бівать, нема що хвалитися. Скрізь, кажу я вам, єсть отаких от баламутниць, що ради шутки вам сім'ю розорить. Тільки щоб нас їм попускають. Раніш хоч Бога трохи боялись, а як тепер Бога впразнили, так і немає маємо пину. Так розважала в кухні Тетяна Нечипорівна з почуттям власної гідності, але дуже голосно, щоб Марта все в своїй кімнаті могла чути. І вона чула, але турбувалася найбільше не за себе, найбільше вона боялась, щоб оскаженілі сусіди не образили якось Юрія, коли той увечері приходить. Це побоювання знову мирило її з тим, що Біохемік почав навідуватись до неї через день. А втім, сама того не відаючи, Марта прислужилась до освіження звиклого й нудного подружнього життя своїх сусідів. Тепер Тетяна Нечипорівна, вернувшись увечері з лазень, улаштовувала Давидові Семеновичу сцени ревнощів, які кооператора дуже розважали. Що вона, може, знову до тебе підсипалась? питала вона. Скажи мені краще правду, Давиде, хай я знаю, бо буде гірше. Богом присягаюсь, Тетянко, що з того врем'я, як обрізало. Охоче виправлявся кооператор. Тебя вона боїться сильно. Конечно, якби я схотів, додавав він хитро. Схотів, ах ти, зрадник Паскудний, одним миром ви всі прокляті, мазані, вам тільки спідницею зашурши. А ти знаєш, що було б? Смерть була б, от і же й Богу, придушила б. Ти можеш, ти можеш, Тетянко, так не доводь же до гріха. А ввечері, поклавши дочку спати, вони ніжно сиділи, обійнявшись, згадуючи молодість, що воскресала їм в ту мить, згадуючи свої перші зустрічі й слова, що колись одне одному казали роз'ятрені в любій сварці, їх приспані від часу і звичності почуття, прокидалися голосно й бурхливо. Всіда любив тебе, Тетянко, і всіда любитиму, казав кооператор у захваті, а вона, вклавши його коло себе на ліжко, Пригортаючи його міцно до свого м'якого збудженого тіла, гладила його по обличчю рукою шепотіла. і шепотіла які вуса в тебе Давиде, таких вусів тепер рідко й побачиш. Але новина про марту утриманку, про марту підложницю й ледащо незабаром потонула в ще більшій і несподіваній новині, що розітнулась по помешканні радісним громом. Кооператор Давид Семенович Іванчук. Дістав нарешті посаду. Кооперативна організація Агроном вирішила поширити свою діяльність, тож товариша Іванчука запрошено на роботу, на дрібну посаду агента для купівлі на білу, але все ж таки на справжню посаду з постійною платнею, відрядними, добовими і в довгому та нудному безробіттю кооператора настав отак щасливий кінець. Весь дім узявся незвичайним рухом. Давид Семенович раз у раз виходив до кухні і розповідав новину, додаючи до неї щоразу нові деталі. Тетяна Нечипорівна варила парадний обід, ада, знамови фрау Гольц, яка теж брала участь у родинному святі, піднесла батькові букет фіялок, що вже продавались на вулицях. І тут же, в кухні, кооператор голосно розводився про свої дальші пляни Ні, ти, Тетянко, конечно, служби не бросай. Дочка в нас уже велика, можна сказати, баришня, а потім і час такий жити воно важко, нема де правди діти, тільки я проти того, щоб власть лаяти. Якщо ти чесний, власть про тебе не забуде, і от я, приміром, получив должность. Єсть, конечно, й такі, що їм і служби не треба, самі кидають. Но ми чесно звикли хліб їсти, і власть це розуміє. Но не за тим я совітую тобі, Тетянко, служити, щоб грошей більше було, я на гроші не жадний. Це для того, щоб женщині тепер така путь, щоб служити, робити на рівні, щоб було рівноправіє і звільнення жінки. Служитиму Давидку, щебетала Тетяна нечипорівна, як весняна пташка. Вкупі прироблятимемо. А щоб з нашої дочки щось путнє було. Казав він далі врочисто, щоб вона не виросла, боронь Боже якимсь ледащом, котрих і шукати далеко не треба. Я от прошу вас, Амалія Генріховно, до Ади за гуверньорку, а за плату ми зійдемось. Фрау Гольц радісно погодилась, але з однією умовою якщо та пані, що приходила сюди, шукаючи родича, порекомендує її десь, то вона не зможе їм відмовити. Бо то пані незвичайна вона розмовляє по німецьки, як німкеня з Германії, як сама фрау Гольц, і вони зразу дуже заприязнились. В зледенні уяві старої дівчини випадкові одвідини пані професорової набували феєричного і містичного відтінку. Ну, там побачимо, сказав Давид Семенович лагідно, а тим часом ви будете воспитувати атку на все добре, і головне, вивчити її німецького язика. О, це Большой язик. скрикнула в захваті фрау Гольц. Того ж дня кооператор урочисто відімкнув парадний хід у будиночку і наліпив на вхідних дверях клапоть паперу, де акуратними і великими літерами написав Давід Семьонович Іванчук, сотрудник кооперативного союза. Агроном. У великого клопоту завдало йому полагодити систему ржавого дзвінка до смикання. Але він, зрештою, його направив і під ручкою з надвору наліпив меншого вже папірця з категоричним написом Дзвонок Тільки к С. Іванчуку. Оформивши таким чином своє зовнішнє становище, Давид Семенович пішов увечері з дочкою до кіна. Але Тетяна Нечипорівна навіть у вирі родинних радощів своїх намірів щодо Марти не кидалась. До того ж, гадана відмова дівчини від посади давала їй до рук дуже зручну зброю, і невдовзі по обіді до дівчини завітав сам орендар, колишній домовласник і садівник, якому Марта щомісяця акуратно сплачувала п'ять карбованців комірного. Це був статечний і огрядний чоловік із чорною бородою, що надавала йому ще більше поважності. говорив він стиха. Солодкувато, намагаючись зразу зачарувати розмовника своєю мовою. Він просив дозволу сісти і зробив хвилин на кілька виступ про тяжке становище орендаря, про величезні видатки на ремонт, якого вимагає комгосп, і про податки, що править фінвідділ. Держава наша неуміряна, сказав він, задоволено підкреслюючи останнє слово. Вона ніби підпилює сучок, на якому сидить. Ну, та це не нашого розуму діло, додав він, посміхаючись. А коли з нас беруть, то й нам треба брати, що поробиш. От і ваша кімната, можна сказати, шість квадратів на два вікна тепла, сирости ніякої, а плати п'ять карбованців, як на сміх. Тепер мені й п'ять важко платити, бо я безробітня. Сказала дівчина, це я знаю, та тільки хіба з самої служби люди живуть. А звідки ж у мене ще гроші? спитала Марта, спаленівши. Ми в інтимності не торкаємось. В цьому суд розбереться, якщо треба буде, сказав він з посмішкою, від якої дівчина похолола. Тепер, знаєте, називається чоловік безробітним і на біржі записаний. Особенно женщини, а в самої. Це вам сусіди сказали. Все це брехня, брехня. І сусідів покличем свідки, якщо треба буде, сказав орендар спокійно. А на мене ви не кричіть, бо я теж як крикну, то з вас мокре піде. А щоб без крику, то для вас, як для старої квартирантки, тридцять карбованців. Мені сорок з руками дають, знаєте, яка скрута тепер із помешканням. Дівчина приголомшено мовчала. Він спитав То як же? Будемо сватами? Я виберусь, відповіла вона нарешті. Жалько. Хорошої людини завжди жалько. Ну, та вам видніше. А коли ж виявляти вас скажете через, через місяць, тоді з вас і два тижні це законний строк, виходить 5 мая. Так ви заяву, значить, тим числом черкніть, щоб я був певний. Вона мовчки написала йому заяву, і Орендар попрощався з нею дуже ласкаво, побажавши їй всього найкращого.